друзі, зараз ми в Києві передаємо підписи, які збирала громада Тернопільщини, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», за те, щоб заборонити російську церкву в Україні, церкву агресора, яка принесла біду, війну до нашої держави. Передаємо офіційно зараз ці підписи нашому народному депутату Оксані Савчук, автору законопроекту про заборону російської ворожої церкви в Україні. Якщо комусь з народних депутатів ще не вистачило сміливості вимагати в парламенті термінового голосування за законопроект про заборону московського патріархату, то я принесу вам ці підписи, і я сподіваюся, що ваші вагання нарешті зупиняться, будете українцями і проголосуйте цей закон в парламенті. 60 тисяч підписів. Ми продовжуємо збирати, буде їх 100, ми ще раз донесемо. Віримо разом, що ми переможемо. Московський патріархат треба заборонити на законодавчому рівні. Слава Україні!